Приветствую всех, кто сейчас с нами, приветствую подписчиков и друзей канала People Life и тех, кто попал на это видео случайно. С нами на скайп-связи чтец оракулів та экстрасенс Роман Заводовский. Роман, здравствуйте. Доброго дня всем, радий бачити. Радий вас чути. Дякую, що запросили. Это очень взаимно. Тоже рады вас видеть. Рады видеть ваш инструмент. Знаем, что он у вас необычный. Это не карты Таро, это цыганские карты. Вы с помощью двух колод даже делаете расклад и рассказываете, делаете свой прогноз, пытаясь сориентировать людей в том, чего же нам ждать. Сейчас есть две самые главные новости, две самые главные темы. Это то, что сегодня обстреляли в очередной раз Украину, было выпущено по одним данным 60, по другим данным 70 ракет, но в большинстве случаев эти ракеты наши ППО удачно сбили. И вторая новость — это то, что генерал Залужный сообщил, что Россия готовится к нападению на Украину, собирает 200-тысячную орду и будет пытаться опять это сделать. Хочется обсудить первое и второе, поэтому для начала первый вопрос. Скажите, в каком состоянии, как видят ваши карты, в каком состоянии сейчас энергосистема Украины? У многих нет газа, нет воды у кого-то нет электрики из-за того, что нарушены все эти системы. Как видите, оккупантам удалось добиться того, чего они хотели добиться этими ракетами? Ну, ви десь частково і самі відповіли на це питання. Звичайно, вони нас покошмарили. У мене тут теж світла немає часу, тому от тут такі от загрози, вони є досить великі. Я можу подивитися зараз актуальну ситуацію. Ну, я вже передбачав, що конкретно другий і четвертий тиждень цього місяця, другий і четвертий тиждень, тобто другий – це зараз, і четвертий – це останній. Це будуть дуже жорсткі тижні. Тому перед Новим роком, я би сказав, людям не розслаблятися. І ніде краще зайвий раз не гуляти, не ходити, і взагалі людні місця краще не відвідувати. Цей місяць досить жорсткий. І мені на цей місяць карти випадали дуже погані на початку місяця, коли я робив цей прогноз. Можу подивитися актуальну ситуацію прямо зараз. Вісьмерка Христова, карта гадів, карта гадюк, карта патіє. Така доволі тяжка. Шістерка пікова, криси та гади, теж досить небезпечна карта, теж карта якихось тяжких небезпек. Дама бубнова, карта жіночої енергетики, карта жінки з кисниці дому. І ще одна карта, яка виходить, сіньорка пікова, це карта теракта та карта агресії. Досить великої, досить жорсткої і досить небезпечною. Тобто, я бачу, що загально, якщо подивитись на цих картах, то да, вони нам наробили дуже багато біди. І ситуація насправді погіршується з цими обстрілами. І ще попереду нас чекає дуже багато неприємного. Ну, тут принаймні трохи краще. Тут перша карта на циганській колоді – це карта, яка називається «Сюрприз». Далі. Слідуюча карта – карта нещастя. Все горить, все палає, палаючий будинок. Нас ще чекає багато загроз попереду. Карта любові. Закликаю всіх і кожного об'єднуватися та допомагати один одному, підтримувати один одного в ці непрості часи. Карта свадьби, карта союзу, карта об'єднань, карта, яка закликає всіх і кожного об'єднуватися. Це дуже важливо. Роман, дайте, пожалуйста, пару советов как экстрасенс, что делать людям в столице, потому что сейчас максимально ущерба в плане инфраструктуры понесла столица, тут очень много людей, метро вообще остановилось и не работает, что для такого многомиллионного города это большой коллапс, и сегодня оно не будет работать. Как ваши карты видят, каким день будет, например, завтра, завтрашнее утро, а еще интереснее, каким сегодняшний ночь будет, может быть, завтра, уже когда видео будет в сети, мы реально сможем сопоставить сам прогноз и те данные, которые... Окей, я подивлюся, але я уже це дивився на своєму ютубі. Я казав, другий і четвертий тиждень самі жорсткі для України. Можу зараз... Самый главный вопрос, насколько большой урон сейчас нанесен... Можу подивитися. Ну, людям зі столиці я би сказав, о, перша карта сама випала, п'ятерка бубнова, карта розорення, карта ударів по критичній інфраструктурі. Така, досить жорстка і небезпечна.
Зразу сама карта вилетіла з колоди. Давайте я ще три карти дотягну. Так. П'ятерка хрестова, карта боротьби активної, не дуже хороша карта. Тройка хрестова, карта сили та захисту. Все-таки я надіюсь, що ППО буде працювати добре. Дев'ятка пікова, карта агресії та жорсткості. Ну, я казав, другий тиждень грудня буде тяжким. Я би сказав, от ви мене питали, яку пораду дати можна людям, які живуть в столиці, я би сказав, тимчасово людям зі столиці, хто має можливість виїхати, хто живе у багатоповерхівках, там на 15-му поверсі, на 20-му поверсі, все-таки зараз дуже великі проблеми зі світлом, і взагалі квартири холодні, квартири практично як в Сибірі. Я би казав все-таки, якщо люди, якщо є така можливість виїхати в якийсь частний сектор, в якесь село, на якусь дачу, хоча б перебути до січня місяця. Угу. Я би так сказав. Тут карта тюрми випадає, досить жорстка і небезпечна карта на циганській колоді. Карта священника, молитися треба частіше. І карта вдавця, гроб та цвинтар. Тобто, я звичайно не хочу нікого залякувати, але мені здається, що ще багато жесткача нас чекає попереду цього місяця. Тому, особливо столицю, я би сказав, що все-таки людям краще, хто може виїхати з Києва тимчасово кудись в більш безпечне місце. Там, де, можливо, є приватний сектор, де менше проблем і де менша залежність від електрики. І, чесно, без обід, але я сам би найближчим часом в Київ навіть не збираюся. Мені здається, що в Київ їхати це трохи опрометчиво і трошки, навіть не трошки, а дуже небезпечно. Я відчуваю по Києву дуже великі загрози чекаючі. Да, ну ви говорили, вторая и четвертая неделя. Четвертая неделя начинается вот через 8 дней. Ну и у нас в конце беседы будет вопрос, каким будет вторая половина дня, чтобы вы посмотрели прям по дням, вторая половина декабря. Сейчас тогда давайте перейдем к самой главной теме номер два. Генерал Залужный анонсировал, что на Киев будет пытаться идти орда рефийцев. Собирается 200-тысячное войско из мобилизованных. Как видите вы, как в принципе сейчас вот после этой новости, что чувствуете, что видите? У вас же наверняка, как у медиатора, тоже возникают определенные колебания, и вы их можете транслировать. Как вы на эту новость отреагировали, как человек в первую очередь, и во вторую уже как экстрасенс? Ну, я вже сказав, так, я би з Києва зараз би виїхав тимчасово, знаєте, кудись краще в якесь село, десь поближче до природи, туалетик на дворі, щоб так менша залежність від електрики була, знаєте, криниця поруч, щоб була, ну, тобто мені здається, що це було б найправильніше для жителів Києва зараз на даний момент, для тих, хто може це зробити. Для тих, кому складніше, то просити допомоги, об'єднуватися. Я відчуваю, загрози є. Високі є загрози. Але давайте я ще перевірю свої відчуття по картах. Взагалі я співчуваю киянам. Зараз Київ переживає не найкращі дні. Але, ну, селяві, що поробиш? Треба спасатися. Я вважаю, що якби я потенційно зараз жив в Києві, я би з Києва виїхав. Так. Давайте я гляну, що чекає Київ. Але це справа кожного особисто, якщо чесно. Ну, все-таки. Комусь, може, й не виходить. Сім'єрка пікова, карта жорсткості та агресії. Тобто армія РФ реально до цього дуже активно готується. Це погана карта. Далі. Наступна карта. П'ятерка червова, карта розчарування і карта залякувань. Ну, тобто я бачу в тому, що сказали, і в тому, що нібито готуються до наступу, є ще й момент залякування, такий досить сильний. Тобто нас намагаються в школу шматити, нас знову намагаються залякати. Сімірка бубнова, карта вогню. Карта підвищених вогневих обстрілів. Тут карта збройної сили, карта збройного підсилення, карта наступу, фінансової допомоги. Карта сюрприза, ще більше збройне підсилення для нас. Для захисту нашого, карта купця, торгово-ділові ринкові відносини, і карта ученого, яка закликає всіх і кожного слідкувати за інформацією. Ми зараз можемо наступ. Це вже не буде та сама ситуація, яка була 24 лютого. Це вже не буде та сама ситуація. Я бачу, що збройно
і ресурсно ми стали набагато сильніші. Тобто цей наступ буде ліквідований. І неважливо, що там 200 тисяч. Тут справа не в кількості, тут справа в якості. А я бачу по циганських картах, що якісно ми набагато виросли краще за ці 9 місяців. У нас є зброя, у нас є ПВО. Нехай попробують залізти на Київ заново. Я ж кажу, будуть гнити, перегной буде, ну, таке от. Расскажите, а вот генерал Залужный говорит, что такое нападение может быть в январе, в феврале, но некоторые говорят, что это может быть в марте. Как вы чувствуете? Мы можем посмотреть через карты, все-таки, если такое нападение, которое все равно венчается поражением, будет, то когда? Как видите вы? Добре, давайте я сформулюю питання таким чином. Чи буде цей наступ зимою? Чи може бути цей наступ зимою? Давайте якщо ні, то тоді ближче до весни. Так, чи може бути цей наступ зимою? Я витягну три карти, мені буде більш ніж достатньо. Сімерка бубнова карта огня, тройка бубнова карта фінансового розчарування, четверка червова карта адаптації. Ну дивіться, десь частково це може бути. Так, можуть попробувати, принаймні. Але я ще раз заспокою. Такого, як було, вже не повториться. Тобто я відчуваю, і навіть карти це підтверджують, що цей наступ буде присічен прямо на кордоні. Тобто там вже, от знаєте, ми підготовлені на по максимуму. За ці 9 місяців нам здали скільки зброї і техніки, що, ну нехай попробують полізти, ну там на кордоні всі й поляжуть. Роман, а ви не зв'язуєте от таке наступлення на Київ, об'явлення о ньому, і, можливо, навіть і пусть наступлення, прийдуть на границю, всіх положимо, з тим, що це таке перетягування сил для того, щоб давити на фронті на востокі нашої країни. Як ви бачите таємний смисл от цього наступлення, навіть якщо воно буде? Є у нього якась обратна сторона? Давайте подивимося. Ну, десь, можливо, так воно і є. Ну, давайте я гляну на картах. Так, чотири карти на циганській колоді я витягнув. Так, карта денег, тобто, да, десь от якась фінансова подоплека цього всього, така досить сильна карта мілітаризації. Так, вони нас бояться збройно, вони бачать, що ми відбиваємо території Півдня, Херсон звільнили, Донбас активно звільняємо. Скільки вони б'ються в Бахмуті, не можуть пробитися. Карта постоянства, карта стабільності. Тобто їм треба похитнути постоянство, зробити так, щоб щось пішло в нас не по плану. І ще одна карта, карта розговорів, карта переговорів. Ну, тобто я би сказав, що можливо знову будуть намагатися всадити нас за стіл переговорів. І так, судячи по картах, це може бути як відволікаючий маневр. Тобто вони десь намагаються зробити так, щоб ми перетягнули більше сил з Півдня та з Донбасу. Але все одно цей відволікаючий маневр їм не вдасться. Я не бачу результату і ефекту від цього. Скажите, а вот на случай того, если план А, который есть у генерала Залужного, у нашей армии, не сработает, есть ли у нашей армии план Б? Есть ли какая-то подстраховочная тактика? Война – это же вылетело слово. Вообще такое происшествие, в котором нельзя предугадать шаг. И тем оно и опасное, потому что враг может придумать что-то такое, где внимание ты уже давно отвел. Есть ли у нас и план А, план Б, план В? Или мы просто будем... Ну да, ви сказали фразу «Война» – це таке дійство, де не можна предугадати шаг. Ну ми зараз з вами ці всі шаги і пригадуємо, виходить, так? Добре, давайте я гляну, чи є в нас план А, план Б, план С. Валет червовий – карта хороша, позитивна, карта воїна, захисника, сильна карта. Шістерка червова – карта підсилення, карта сили, карта енергії дому. П'ятерка червова – карта якихось таємниць та інтриг. Так, якісь плани є. Плани Б, плани С, плани В є, звичайно, що, але ми про них не посвящені. Тобто тут от таємниця за сімома замками, п'ятерка червова. В будь-якому випадку я би сказав, що ми виграємо цю війну. Я в цьому навіть не сумніваюся, це апріорі така афірмація, з якою я просинаюся кожен день. Але питання в тому, якою ціною ми її виграємо, цю війну.
Да, да, очень большой. Арман, а скажите, а принято, как ваши карты видят, принято ли решение уже вот наступление на Киев, возможно, на какую-то западную часть Украины, или такого решения в пространстве еще нет? И вот наш генерал и вся наша армия предполагает, что если такое будет, то мы отобьем нападение. Но важно же понимать, есть ли уже чіткий план це робити. Давайте гляну. Так, давайте подивимося. Три карти на циганській колоді, три карти на слов'янській колоді. Так, дивимося. Карта противника. Такий ворог зачаївся за дерева. Ну так, да, десь вони до чогось готуються потенційно. Карта ожидання. Ну таке от, вони, знаєте, ніби ні туди, ні сюди. От, чекають момента. І карта вдавця. Кладбище, цвинтар. Я би сказав так, судячи по циганській карті, вони все будуть робити спонтанно. Вони чекають правильного моменту, вони нічого ще не спланували до кінця. Знаєте, от, куди вітер подує, вони як флюгер, так само і вони подуються туди, куди треба. Валець піковий, восьмерка пікова карта агресії, карта терактів, тройка бубнова карта розгоріння, карта ударів по критичній інфраструктурі, і восьмірка бубнова теж карта ударів, карта бідності, карта втрат. Тобто вони зараз це не готові наступати ще. Вони хочуть нас спочатку розбомбити нашу інфраструктуру по максимуму, а тоді вже й попробують наступити. Вони, в них така логіка. Поки ми їх не розбомбили там достатньо сильно, ну, інфраструктуру, там теплові якісь електростанції і так далі по списку, вони не хочуть ще поки наступати. А от коли вони розфігачать все, що вони можуть, тоді вони можуть попробувати піти. Але я ж кажу, що їхні спроби не увінчуються успіхом. Вони все роблять спонтанно. Я не бачу якогось чіткого плану. У них 7 п'ятниць на тиждень. Тут еще очень важно понимать количество ресурсов, которые есть у РФ и у Украины. Как ваши карты видят количество тех военных ресурсов у России? И вырос ли уровень ресурсов у нас, у Украины? Потому что поставки оружия, мы с вами неоднократно делали прогноз, они то должны были быть, то не должны были быть. Потом ракетно-зенитный комплекс «Патриот» пишут, что вот-вот должен прийти, но непонятно. Он есть или нет. В каком состоянии ресурсно Россия и Украина, если они готовятся к такому очередному столкновению? Ну, на початку цього інтерв'ю я вже побачив, який наш ресурс, і я сказав, так, наш ресурс дуже великий, в нас багато сили і енергії, щоб їх ліквідувати. Який в них ресурс, давайте подивлюся. Так, давайте гляну, що там у них по ресурсам. Так, я витягну з циганської колоди 4 карти. Так, по ресурсах карта праздника, ну така не дуже хороша карта, все-таки десь в чомусь міг ресурсів вистачає. Далі карта стабільності, карта постоянства падає. Далі карта свадьби, карта союзу, дуже важливий момент, в них є сильні союзники, які їм постачають зброю. І карта мислителя. Я би сказав так, зброя в них є, але завдяки, от карта свадьби, це карта союзу, завдяки тим союзникам, які їм її дають. Все-таки в них власної зброї вже дуже мало. Я це також колись говорив, ще десь місяць назад. В них є союзники, країни Середнього Сходу. І от, власне кажучи, через ці країни Середнього Сходу, і через ці всі терористичні угрупування, талібів, там, іранців і так далі по списку, саме через це в них є нова зброя і нові дрони, і нові якісь ракети. Я ж кажу, якби вони були дійсно от один на один в цій війні, то вони би вже програли цю війну. А в каком состоянии наши ресурсы, кроме того, что хорошее, это хорошее на словах от политиков или действительно военные на фронте имеют все, что им нужно? Я прошу. Может, с связком щось проблемы? Да. Я повторю вопрос. Как вы видите реальную картину с наличием всех боеприпасов на фронте, например, сейчас? Там всего в достатке? Или все-таки наши бойцы чуть подэкономят, ждут, и это же самая главная потребность сейчас в оружии? Зараз гляну. Так. Тройка червова, карта санкця. Хороша, позитивна карта. Далі. Восьмерка бубнова, карта якихось втрат. Ну так, да, зброя теж знищується на фронті. І туз хрестової карти сіли. Я би сказав, що карти більше позитивні, ніж негативні. У нас всього не вистачає на фронті зараз, на даний момент.
Угу. Скажите, а как вы видите в ближайшее время судьбу города Бахмут? Там наши бойцы защищают его, орки лезут со всех сторон, заходят в городе, в городе идут контактные уличные, очень жесткие бои. Но этот город нельзя назвать полностью подконтрольным, потому что с него залазят с всех щелей, но максимально держит оборону ВСУ. Есть предположение, что этот город теоретически могут оставить для того, чтобы сэкономить силы и перевести их в другое русло. Как видите вы, город отобьют полностью и займут его, и он будет на 100% подконтрольной Украине? Или же каково ваше видение ситуации с этим городом в ближайшее время, город Бахмут? Давайте гляну. Карта вора, такий вор залазить через вікно, карта злодія, не хороша карта, небезпечна, гади лізуть. Карта возлюбленого, хороша карта, позитивна. Карта активізації чоловічої енергетики. Карта служанки, також хороша карта. І ще одна карта, карта отчаяння. Ну там дуже напружена ситуація, і вони ще будуть пробувати лізти до Нового року, так точно. Після Нового року подивимося заново. А зараз там ситуація поки що змінюватися в кращу сторону. Десь частково може, але не сильно. Угу, угу. Буде держатися в одном темпі. Еще вопрос. Дмитрий Медведев назвал военные цели России в Украине. Это мосты, дороги, энергетика и политики. Видят ли ваши карты в ближайшее время поражение целей такого характера? Мосты, дороги, энергетика или даже конкретно политики? Видят ли какое-то происшествие? Давайте глянем. Дама червова, позитивная карта. Да. Шестерка червова, позитивна карта. Десятка вовного, позитивна карта. Всі три карти позитивні. Тобто, да, це їхня ціль, це їхній пріоритет. Тобто, да, мости, дороги, інфраструктура і політики. Можливо, будуть навіть якісь спроби замаху на вбивство. Таке теж може бути. Да, вони за цим планом хочуть піти. Угу. Благодарю. Ну и сейчас уже заканчивается декабрь, уже он перешел на вторую часть, началась вторая часть декабря. Каким видят ваши карты? Мы знаем ваше предостережение о четвертой неделе декабря, что она будет сложной. Может быть, мы можем пройтись по последней декаде декабря с 20 по 30 число, где вы чувствуете, будет опасно, где безопасно. Сориентироваться вот по датам на ближайшее время впритык до Нового года. И уже вторым вопросом у меня будет конкретно новогодняя ночь. Какой видят ваши карты ее? Ну, давайте подивлюся. Давайте с 20 по 30 буду брати. Давайте буду брати так. 20 циганська карта. Так. 21 ще одна циганська карта. 22, 23, 24. А тепер тут слов'янська колода. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ще одну циганську карту візьму. Давайте подивимося. Так, 20 карта ожидання. Ну таке, якісь заморозки, затримки, очікування. 21 карта возлюбленого, активізація чоловічої енергетики, ну таке от, більше як мілітаризаційні моменти якісь. 22 карта денег, підсилення, досить значне, досить серйозне, можливо якась нова зброя, якісь нові поставки. 23 карта путешествия, карта якихось активних перевезень, переміщень. 24 карта вора, ось тут вже починаються небезпеки. Вор – це погана карта, це можливі удари по критичній інфраструктурі, це, можливо, нові повітряні загрози, все українського характеру. 24-те. 25-те. Туз бубновий, знову якесь підсилення, знову якась допомога. Далі, валет хрестовий. 26-те. Карта мілітаризаційних моментів, якихось активних військової підготовки. 27-те. П'ятерка хрестова, карта боїв. Активно будуть бої відбуватися 27-го. Тобто я бачу, що загрози от на фронті досить великі. 28-ме. Погана карта. Пікова двойка – це підвищені повітряні загрози, це агресія, це жорсткість. Погана карта, небезпечна карта, підвищені загрози. Далі. 29-те. Мілітаризація. Знову карта воїна. Випадає знову якісь активні бої на фронті.
І тридцяте – карта письмо, карта якихось новин, карта якихось сповіщень. Тобто я бачу, що все-таки ситуація почне ставати жорсткою з 24 лютого. Тобто, оговорка по Фрейду, я все думаю про день, коли почалася війна, 24 грудня. Так, а тепер давайте подивимось конкретно новорічну ніч, 31 на 1. Так, да. А ми можемо даже вот немножко, якщо у нас уже є одна дата, 3 карти з гральної колоди. Давайте подивимося, що буде відбуватись конкретно в цей вечір. Але я би сказав всім зразу, сидіть краще по домах і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Можна обійтися і без походу на Софіївську площу до Ялинки, а краще взагалі виїхати з Києва. Перша карта погана. Карта тюрми. Небезпечна карта, доволі жорстка карта, карта агресії, карта знущання, карта подавляння волі. Далі. Карта легкомислія. Бачите, така от бабочка, однодневка, як її називають. Тобто це застереження від циганських карт. Люди, будь ласка, зосередьтеся, будьте серйозними, будьте уважними. Це не Новий рік, це війна. Давайте, може, обійдемося без якихось святкувань, без якихось, знаєте, легкомислених кроків. Далі, карта встречі падає на циганській колоді. Все-таки люди, об'єднуйтеся між собою. В єдності ваша сила. Тут король піковий. Погана карта, зразу жорстка і негативна. Карта якогось агресора, військового агресора. Погана карта, чесно кажучи. Дев'ятка пікова, карта тірактів, карта знущань, карта агресії, карта підвищених повітряних загроз. Погана карта. І валет червовий – це карта воїна-захисника. В даному випадку це наші ЗСУ. Хороша карта, все-таки, я думаю, що удари та атаки будуть відбиватися. Але взагалі я бачу, що все-таки найжорсткішою буде новорічна ніч. Сидіть краще по домах, люди, чесне слово. Але якщо ви живете в якійсь багатоповерхівці, то краще з'їхати, якщо є можливість. Якщо немає, то принаймні зробіть все для того, щоб в разі повітряної тривоги ви могли вчасно спуститися. Да, вчасно спуститися в укриття. Да, связь. Так. Связь сейчас наладится. Роман, скажите, а еще вот такой маленький вопрос появился. Западная часть Украины, она остается безопасной в такой опасный период, как вы прогнозируете, последние дни декабря? Западная часть Украины, там безопаснее? Ні. Ніде немає зараз безопасности. Це все велика иллюзия. Ніде немає безопасности. Я вже про це також говорив. І карти мені це також показували. Якщо ви вважаєте, що Львів безпечніший за Донбас, то ви зараз глибоко помиляєтеся. У Львові може статися такий самий теракт на Новий рік такого самого масштабу. Чи там в Чернівці, чи там Тернопіль. Скрізь не є небезпечно. Я, от, наприклад, живу в Тернополі, нещодавно була новина про замінування залізничного вокзалу. Ніде немає безпеки. Угу. Скажите, а вы делали расклад по большим городам западной части Украины относительно их безопасности? Львов, Хмельницкий, Ивано-Франковск, Черновцы, Луцк. Может быть, там нашей темой следующего разговора, но сейчас вы просто приоткроете нам немножко тайну. Ну так, я робив. Я хочу сказати, що я тому і кажу, що це дуже велика ілюзія, і це треба бути трошки наївним, щоб думати, що десь там безпечніше в Західній Україні. Я хочу розповісти по всій країні. Конкретно по всій країні. Неважливо, що це. Чи це Ужгород в Закарпатті, чи це Тернопіль, чи це Львів, чи це Луганськ, чи це Київ. Скрізь є небезпечно. І я теж знаходжуся в дуже небезпечній точці. Хоча зараз ще існує такий стереотип, що от Західна Україна більш захищена. Я би сказав нічого подібного. Загрози є скрізь. І теракт потенційно може відбутися де завгодно. Згадайте Вінницю літом, що сталося. То не приблизно стоїть там і опери. Да. Благодарю вас. Спасибо вам большое за такой детальный прогноз по дням с 20 по 31 декабря. Спасибо большое за ответы на вопросы общие. И большое спасибо за позитив и оптимизм в том, что если все-таки какое-то нападение на нашу страну будет, вы его видите и чувствуете как нонсенс. Як пройдуть на кордон, так и залишиться. Это очень позитивный, классный вектор, который наших
зрителей вдохновляет и направляет в нужную сторону. Спасибо вам большое, Роман. Дякую вам велике. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватись. Бережіть себе. Берегите вы себя обязательно тоже. Друзья, если у вас возник вопрос во время нашего разговора с Романом, возможно, конкретно Романом, вы можете его задать в комментариях под этим видео. Если же хотите лично связаться, мы тоже оставим все ссылки под этим видео, чтобы связаться с Романом. С нами на скайп-связи был чтец оракулов и экстрасенс Роман Заводовский. Берегите себя, прислушивайтесь к прогнозам. Если вы живете где-то в большом городе, есть возможность. Возможность его покинуть. Если ваша интуиция вам так подсказывает, обязательно идите на встречу своей интуиции. Это очень важно. На этом пока что все. Все обязательно будет хорошо. Увидимся в следующих видео. Берегите себя. Пока.